Так, ну це, мабуть, що є рибохід. А, до речі, ми знаходимось на водозаборі Малої ГЕС в селі Грамотне Верховинського району Прибільницької сільської ради. Обережно. Ось тут затікає вода. Звичайно, що ніяка риба, ні щось сюди не потрапить. Вона проходить крізь ось ці якісь невеличкі сітки і виходить в такий канал, де відслонюється мул. От, і далі вода рухається до труби. Так, зараз підемо, подивимось, що відбувається там, де труби.